Привіт, друзі! Хочу показати дуже класні стильні черевики для дитини від бренду Apava. Погляньте, як вони круто виглядають. Зверху у нас іде дуже якісна штучна шкіра з такою трикотажною вставочкою. Дуже круто виглядає. Міцна, комфортна підошва, розрахована для активного носіння. Це є демісезонні черевички, спереду ось такі стильні шнурівки і замок з внутрішньої сторони. Всередині йде надзвичайно м'яка, приємна флісова підкладочка. За рахунок цього вони дуже-дуже м'ягенькі до ніжки і дуже теплесенькі. Справді класна моделька, дуже якісний бренд. На нашому сайті вона є ще у чорному кольорі, такі базові кольори, які комбінуються з будь-яким образом. Можна придбати на нашому сайті. Перед покупкою не забудьте заглянути у таблицю реальних замірів, аби вдало обрати розмір саме для вашого малюка. А я вам бажаю вдалого шопінгу разом з Айлон Мамі!